Cool. Вітаю, шановні друзі, подруги. Ми починаємо нашу зустріч в рамках роботи «Проактивний педагог» і досліджуємо штучний інтелект кожної суботи зранку. Якщо є бажання приєднатись, будь ласка, до нас. У нас постійні наші, я вже можу сказати, експерти в дослідженні штучного інтелекту, пан Дмитро і пані Людмило. Я з вами Пахомова Ірина. Тож, починаємо з вітань. Дуже рада усіх бачити. І гарного, плідної нам роботи. Що у нас на порядку денному? Будь ласочка, пані Людмила, чи підготували ви щось цікавеньке? Вітаю вас, дуже рада бачити. Дякую. Ну, трошки, кажу, була зайнята, але спробувала дослідити один із, ще не повністю розібралася, але ось такий Adobe Firefill, не знаю, чи ми досліджували, для створення зображень. Тут генерації штучного інтелекту на різних... Є принаймні галерея, можна зробити їх різних таких цих типів. Тобто це може бути малюночок, наприклад, як фото або як штрих. І ще один мені попався, але щось поки що не до кінця я розібралася. Можливо, десь, не знаю, на наступний раз більше краще. Vegema Story. Коли ми знаємо, казка створює, ну, казки, то тут можна навіть створити персонажа, принаймні персонаж в мене вийшов, це я його створила, але ось щось сама історія ще не генерується. Тут можна створити різні, пише історії, хоча є версії оновлення до Pro, і що ескізи навіть можуть оживати в версії Pro. А так, що можна просто створити, пише історію, але поки що не знаю. І персонаж є, от персонаж створила, тобто зараз я вам, ну, чи пізніше продемонструю, а от що стосується історії, то щось не виходить. Добре, дуже дякуємо. Пан Дмитро, чи є у вас якісь на сьогодні заготовочки? Вітаю. Ну, в мене не окремий сервіс, а такий допоміжний сервіс-сайт, який може допомогти створити зображення, яке буде ще кращим, ніж те, що створюється за замовченням. Тобто ті, хто створюють якісь зображення кожного дня, і не одне, два, і не десять, вони знають, що треба писати не лише сам от промпт, хто де як розташований, а налаштування камери, настрій, зображення і так далі, і так далі, і так далі. І ось цей сервіс трішки, якщо ми не знаємо, як це написати, він нам може допомогти в якихось моментах. Супер. Ну, я почала тестувати сервіс, який створює невеличкі відеопояснення. Ну, подивимося, як він працює і що він може нам створити. Ось такий у нас порядок денний. Ну, давайте будемо починати. Пані Людмила, як ви готові поділитися? Тож мені дуже цікаво. Які персонажі можемо ми зробити і навіть ще в різних стилях, або фотографія, або скетч, так, цікаво. Зараз хвилиночку, бо не хочу демонструвати, позакриваю лишнє, теж можливо. Ось. Є? Так, почало. Ось,
Тут спочатку я писала тут ось такий Баді Мецтой АІ, персонаж ось першого спорту я хлопчика створювала, тут там зараз ось створити ілюстрації. Тут це є готові, бачите, воно вийде до ПРО, то воно тут пише, що навіть буде оживати, але ось ми наживаємо персонажі. І тут, наприклад, створіть персонаж, додаємо. Тут було одна мала бути дівчинка, але щось вони мені подали двох. Не знаю, чи це вже вони Сашу так додали до нього. Наприклад, пориньте свої, додавши складні деталі до ваших персонажів, формуючи ваші пригоди унікально та індивідуально. Ну, наприклад, ну, не знаю, кого ще там ми можемо створити. Спробуємо. Степанка, тут пише основні особисті фізичні риси. Ну, там були веселі, кмітливі, то тут, можливо, мене основний. Сумний допитує, згенерувати аватар, і ось так він його, ну, можливо, можна в касті, наприклад, там створити якусь історію, якщо для друкувати. Ти, зараз я покажу ще далі, що воно пише створити оповідання, але чомусь я спробувала, але воно мені не показало. Ось Степанко, його ми можемо зберегти символи. Можна створювати, поки не знайдете ідеальний. Тобто можна тут дописувати. Ось бачите, в нас є вже тут декілька персонажів. І є, що пише створити. Створіть, ага, знову персонажа. А якщо бачите оповідання, пише оновлення до ПРО, то не знаю, але зараз спробуємо ще з персоналізовану історію. Наприклад, сім'я дружніх. Далі воно пише цей. Вже англійською самостійно подає. І коли я нажимала «Створіть історію», ну зараз не знаю, може зараз створить, бо там був один персонаж. І я так розумію, що мала би бути видана історія. Бо в версії ПРО пише, що вони навіть будуть оживати. Але як, не знаю. Але персонажі створюються досить цікаві. Цікаво дуже. Так, але ось самі поки що оповідання, не знаю, чи створяться. Щось ніби генерує, але що вийде? І підтримую, українську, так. Ми не знаємо, підтримую чи не підтримую. Ну, персонажів, в принципі, пишу українською, видає, бачите, досить таких непоганих діток. Тут ще поки що думає, не знаю. Ну, поки воно думає, може, ще не знаю, чи створить. Mm-hmm. І ось ще один сервіс, який створює фото, текст, перетворює текст на зображення. Ну, наприклад, красивий затишний фантазійний кам'яний котеч у весняному лісі, осторонь брукована доріжка і дзеркотливий струмочок, кам'яна стіна. Ну, ось такий він створив цей. Якщо його є різні стилі, наприклад, ось тут освітлення, тут зараз вони сюди, наприклад, можна, якщо взяти, ми вибираємо в якому стилі, але і тут є популярні ефекти, теж додаються тут, воно вчора я, зараз я спробую показати, що я генерувала перед тим. Ось такі, видно? Поки ми бачимо тільки цей будиночок. Це попереднє, що там було, так? Зараз я спробую тоді це прибрати і поділитися. Тут ще хочу... стилі. Наприклад, якщо ми ось нажимаємо інакший стиль і спробуємо, чи це той самий запис.
тут же йде мистецтво. Так. Це було фото, зараз воно мистецтво, там така якась, вони дають ось тут сова така. І ви бачите той самий якби промпт, але вже тут безкоштовні генеративні кредити, 25 кредитів щомісяця для створення зображень із водяними, ну, у них тут обов'язково їхні водяні знаки, а якщо щоб без водяних знаків, то вже преміум, то тут майже $6 на місяць і дається 100 генеративних кредитів щомісяця. Ну, ось коли я змінила стиль, то вийшли ось такі вже якісь будиночки більш мистецькі, мистецькі подібні на сову. Так, пані Людмила, вибачте, чи чутно мене? Так, так. Ага, супер. Я не бачу, а, бачу, зараз я бачу ці будиночки схожі на сову, да. Так. А до цього було тільки цей кам'ян. Так, був один будиночок, а це воно перегенерували, бо ну, генерує їх вже в якомусь там іншому стилі. І, зокрема, наприклад, тут не знаю наскільки чи ці закриті, бо вони вчора трошечки чогось сьогодні. Ні, ну, наприклад, ми візьмемо ага, ось тут ще є. Якщо ми ще інший, ось такий стиль, наприклад, і створити можна тут теж по, ну, але що кредитів, тут вже треба, не знаю, можливо, ви на місяць 25, не показує, скільки воно забирає, то, напевно, 25 картинок, я так розумію, можна згенерувати, не показує мені тут, чись я не бачу де. І коли я вже нажала пташечку ось таку, то зовсім, бачите, будиночок зовсім інший, хоча промпт той самий, але вже зображення зовсім інше. Ну, але десь для чогось можна спробувати використати для якоїсь навіть, не знаю, можливо, початковій школі для написання оповідань, чи так взагалі мовникам, чи або просто людині, яка щось творчо працює, чи пише, можна ось такі собі використати зображення. Вони завантажуються, їх можна завантажити, бо я не знаю, я спробую, чи вони будуть показуватися. Ось зараз видно зовсім інше, чи тільки залишається те, що було ці будиночки. Будиночки поки що ми бачимо. Ну, зараз я попробую це. А повернуся до казочки. Бачите, продовжує крутити і поки що оповідання не видає. Ну, можливо, до кінця ще щось видасть. Зараз на даний момент не хоче. Тут ми можемо ось воно, бачите, ось так кожне зображення переглянути, вибрати собі, яке є можливість копіювати зображення, зберегти в бібліотеці, надіслати до галереї, тобто воно зберігається там. І завантажити. Зображення, воно завантажується і зберігається. Навіть до зображення, що ще, ось бачите, воно збереглося, показує, що збереглося. І може завантажити кілька файлів, якщо йому дозволю, то він завантажить кілька файлів. Тобто, і ще там, що є, воно можна додати навіть текст створення постів, тобто використати, наприклад, його як для соціальних мереж, можна тут виконувати більше дій із зображеннями. Ну, ще до кінця я його не дослідила, ну, ось таких, скажімо, цей можна використати. Ти, може, вони так одненьким, а може ось одразу четверо тут показує, як показує ці зображення. Ну, ось такий сервіс для створення зображень. Ну, єдине, вибачте, можна додати? Так, так. Те, що ви показуєте, здається, це все ж таки не стилі, отут, де воно переклало його автоматично як посилання. Ага. Це те, що image reference, тобто воно на базі цього зображення створює нове. А стилі там, здається, трохи нижче. І ще нижче. Ось тут десь стилі. Хоча, не знаю. Тут, бачите, пише просто посилання, а ось іменно стилі можна інтенсивність, саме ось це воно. Ну, візуальна інтенсивність цього стилю, так, да. Так, так, але ось інтенсивність саме ось тут, бо це я пробувала, ось тут що є воно,
ну, не знаю, зразок стилю ще такий, а ну спробуємо зараз ще на рахунок цього створити. Воно і по тих створює, а ось по тих, я бачите, щось тут не дивилася. Ну, бачите, теж вже, якщо ми тут, воно теж щось подібне створює, в залежності від того, що ми нажимаємо. Ну, ще є рухи. Ну, зараз спробуємо, що воно створить з тим. Ну, пере трошечки теж змінило, якщо додавати ще ось тут є ефекти, різні ефекти, які теж ще можна додавати. Ну, але десь для чогось, в принципі, для, скажімо, людська фантазія, якби ще не завжди осягаємо, в кожного є своє, я думаю, можна використати. Розуміє досить добре, розуміє українську мову, Польща навіть зараз я спробую ще продемонструвати, тут все продовжує крутити, якщо це я згорну, поки відхилю і спробую поділитися інакше. Зараз видно щось на екрані? Ні. Ні. Хоче, бо там вони, я не можу там. Ага, ось. Видно, так? Угу. Це я генерувала вчора, бо там, в принципі, ще не знаю, де вони зберігаються. А в галереї деякі, ну я не всі зберігала в галерею. Зокрема, ось це було написано, просто японський сад з птахами. Ось таку картиночку вони згенерували, японський сад з птахами. Це одне. Зараз змінилася картинка? Ні, сад бачимо. Сад так само залишається. Знову. Щось не хоче. Є інша картинка. Так. Це був опис, Берестецької битви. Ну, точніше місця, де зараз Берестечко, де знаходиться якби музей козацької могили. Що там був опис такий, якби що де відбулося, як його увіковічили. Ось таким він там було теж видано 4. Я з них зберегла одну невеличка, якби така капличка на березі. Ну він свою ось таку бачить, сходить сонце. І ось такий опис. Зараз, якщо я спробую цей опис, який був використаний, і зачитати, ви зможете побачити, чи відповідає воно. Цікаво, можна надавати якісь, да, історичну реконструкцію, наприклад, чогось, міста або щось відтворити, і прописання цих деталей може бути оцінено. Оцінено. Бо я взяла, наприклад, вірш, ось цього типу «Почорніло зелене як поле, почорніло я от крові за вольною волю. Круг містечка Берестечка на 4 милі, мене славні запорожці своїм трупом вкрили». То на це не згенерував, ну, що помилка не може, не зрозуміло. А потім вже ж далі, це є поле «Цікаві місця України», і опис іде, наче зелені морські хвилі колишуться від вітру лани пшениці, ячменю жита на полях колгоспу імені Богдана Хмельницького, що доходить на півночі до сіл Солонів і Пляшева, на сході до острова, на заході до Берестечка, на півдні до Митниці. Повітря над ними перетинають чорні стріли ластівок. І ось саме ось таку картинку на цей запит. Там їх було 4, але я кажу, зберегла одну. Вони там чуть-чуть різнилися. Ось такий цей згенерувало по тому опису, який був. Цікаво. І ще це вже зараз видно? Ні, бачимо цю капличку.
знов та капличка, бачите, воно не хоче чомусь перейти, я ніби переключаю, треба кожен раз пробувати ділитися. Це той самий промпт, але вже в іншому стилі. І тут ось ці, наче зелені морські хвилі, можна додати текст теж. Це вже, бачите, це там, де малюнок. Тільки там я сьогодні генерувала свою, а там інший малюночок. І ось вже воно згенерувало зовсім іншому такому стилі, що тут є колишуть зелені пшениці, ячменю жита на полях колгоспу, і там десь далеко проглядаються села. Угу. Цікаво, дякуємо. Зараз я подивлюся, чи згенерувало мені воно ту цю розповідь. Ну, поки що ще крутиться, не знаю, розповідь не створює. Зачекаємо до завершення, можливо, щось буде. Угу. Добре, дуже що дякуємо, ми? Пані Людмила, цікаво. Пан Дмитро. Будь ласочка, вам надається слово. Дякую. Ну, як у нас сьогодні так? Ми ж не домовлялись. Цікаво виходить. Я буквально в продовження того, що розповідала пані Людмила, тому що вона розповідала про сервіс Adobe Firefly, який дуже класний, в нього єдиний недолік, як на мене, це те, що він дуже обмежено безкоштовний. Там дають якусь кількість кредитів на місяць, воно там якось не зовсім зрозумілим чином воно їх використовує, але ну, маловато. А що він класно робить? Він, по-перше, дійсно розуміє українську, а по-друге, там оцими перемикачами ми можемо налаштовувати стилі, налаштовувати освітлення, ефекти якісь, так звані, ну, постпроцесі і так далі. Це супер все в одному флаконі, скажімо так, багато можливостей і супер, але ж мало безкоштовних кредитів. Так, мало, зовсім мало. Ось, а якщо використовувати інші сервіси, де, ну, мої улюблені, це Bing, який зараз працює на моделі DALL-E 3, який не обмежено безкоштовний, і Leonardo, який працює на різних моделях Stable Diffusion, який обмежено безкоштовний, тобто там 150 кредитів на добу, ну, на генерації це не дуже багато, тобто це десь в залежності від розміру, що ми там обираємо, це буде від там 10, мабуть, до 20-25, але ж там немає оцих додаткових налаштувань. І тому, що зробити, щоб там вони були, ну, ось є такий сервіс зараз. Вимкнулося? Так. Ну, це не сервіс штучного інтелекту, це просто такий додатковий допоміжний сервіс, який нам може допомогти створити більш такі тонко налаштовані промпти, щоб покращити зображення, які ми генеруємо за замовчення. Цей сервіс створювали для цей сервіс Promptomania створювали для сервісу Midjourney. Я їм не користуюсь, але потім вони додали можливість, скажімо так, створювати додаткові промпти для моделі Stable Diffusion, і для DALL-E. В чому різниця, я чесно кажучи, не бачу. Тут ми натискаємо на Prompt Builder. Усе інше не варто того, щоб розповідати про це. Далі обираємо модель, ну, Midjourney, хто працює, той натискає сюди, Dream Studio
не дуже можу сказати, що це таке. Це от цей спарк, сюди не натискаємо, це якийсь мусорний сміттєвий такий сервіс, здається, або я чогось не зрозумів. А ось Stable Diffusion для Leonardo та інших подібних, і оцей Generic там для Dali і так далі. В чому різниця, не бачу, тому натискаємо аби куди і потрапляємо ось у таке віконце. Але перш ніж щось робити тут, я хочу показати, про що взагалі йде мова. Оскільки я буду зараз використовувати два сервіси, і Bing, і Leonardo, а з них лише Bing розуміє українську, тому промпт, щоб був однаковий, пишемо англійською. І ось я написав, можемо спробувати на чому завгодно, я написав ось такий промпт, ну, дівчина в жовтій сукні на березі річки. Ось що мені видав Bing, ну, з більшим, як то кажуть англійською, diversity. Ну, а ось що мені видав Леонардо. Це може бути у багатьох випадках це нормально, це можна використовувати, і щось з цього взагалі класно виглядає. Але якщо ми щось покращити хочемо, додати стиль, якось розташування камери, ну, додаткові налаштування, в Бінгу взагалі нічого, ніяких кнопочок немає, абсолютно нічого, ми все пишемо промптом. В Леонардо тут щось використовувати можна, додавати елементи, ми це робити не будемо, і я покажу, як дати той самий промпт, все ж таки я скопіюю, навіщо це все. Копіюємо промпт сюди, верхню частину, а далі ось тут в нижній частині нам такі будуть підказки, які не завжди працюють, але в більшості випадків працюють. Ну, по-перше, оці три картинки, обличчя, сфера та пейзаж, навіщо це? Воно не впливає взагалі ні на що, воно впливає лише на те, на якому прикладі нам будуть далі демонструвати більш чи менш наглядно ефекти, які тут можна робити. Далі тут фактично дві лише отакі менюшки натискані. Нижня – це скопіювати стиль когось. Ну, давайте це найпростіше. Вони нам пропонують стилі відомих митців. Це не впливає ні на що, ну, скажімо, не знаю, хто. Хто тут є? Ну, тут не суттєво хто. Натискаємо на когось і дивимося, що в нас відбувається. Воно додалось тут, а в тексті насправді цей сервіс лише формує оцей текст, промпт, який ми тут копіюємо, вставляємо в Леонардо, далі чи ще в кудись, Midjourney, і там використовуємо. В тексті лише додало by John Constable. Все, якщо прибираємо, то прибираємо. Тобто ці стилі, ну, воно нам показує, що треба писати by і далі ім'я, ну і все, ми можемо написати будь-яке ім'я відомого митця, і якщо модель знає, хто це такий і що він створював, то, мабуть, це відтворити може. Це таке. А найцікавіше – це ось тут. It's some details. І тут нас таке буде дуже багаторівневе меню. Ну, з найцікавіших елементів, що, на мою думку, це налаштування камери, налаштування світла, lighting, і те, що вони тут назвали intangibles, ну, я не знаю, як це коректно перевести, мабуть, щось типу
настрою, емоцій, щось отаке. Давайте почнемо з цього. Ну, ось тут емоції. Давайте щось погане, Еріал. Це копіюємо промпт, вставили тут. До речі, з Далі не знаю, як це буде працювати, тому що Далі стерильний, він нічого поганого не генерує. А Леонардо, що скажеш, ти зробить? Подивимось, що змінилось. Просить ведмедя. Ага. Ну, бачите, Далі він четверте зображення згенерував, потім подивився на те, що він згенерував, і сказав, що таке демонструвати я вам не буду. Ось, ну, тобто настрій ось такий. А я що, не натиснув? А, натиснув. А що? Щось перескочило. Ну, а тут не дуже. Тут не дуже такий вел. Ну, добре, Леонардо на позитивчику. Так, прибираємо настрій, тобто хеппі, сет і таке інше. Камера. Стосовно налаштування камер. Ну, по-перше, ну, сцени – це такі ефекти, скажімо так. Ну, з найкращого... Що таке гламуршот? Можемо спробувати. Давайте гламуршот, golden hour, тобто це на заході сонця. Портрет давайте. Копіюємо, вставляємо. Так, прибираємо цей вів. Так, поки воно генерується, давайте портрет приберемо, гламур приберемо, golden hour хай буде. Що тут в камері, вибачте, тут багато рівневі, тут же ж менюшки. Камера settings, ну, це дуже специфічне, тобто для об'єктів в руху, в русі, оцей шатер діафрагму ставимо і так далі. Перспектива, ну, це, мабуть, те, що close-up, тобто близько макро, далеко, давайте якийсь там first person view, не зовсім розумію, що це. Ну, aerial view давайте ще зробимо. А що воно нам згенерувало? Ну, ось так, golden hour, glamour shot. Ну що? Так, дуже гарно. Якщо так. В голові є картинка, то це супер інструмент для того, щоб додати деталі і побачити те, що в тебе в голові. Ну тут, мабуть, сукню більше гламурну зробила, так? Так. Ну і Golden Hour також є. Що я тут додав? А, Aerial View давайте подивимось. Що, ну, тобто, ну, ось такі налаштування. І далі граємось скільки хочемо. Тобто це має бути якийсь вид зверху. Так, це стосовно камери. Оце налаштування плівки, ну це для дуже таких вже естетів. Дуже тонкі налаштування. Немає абсолютно ніякої гарантії того, що конкретна модель, чи Далі, чи Stable Diffusion це зрозуміє. Але, ну, це такі підказки, які професіонали розуміють, а ті, хто це не роблять кожного дня, ну, мабуть, front right, spot right, ну, якийсь тут right ми йому, не знаю, ну, це специфічні стилі. Давайте стилі. Ну, не знаю, що це мене не дуже ці стилі. Так, що воно? А я що, не натиснув?
мабуть. Ну, ось Aerial View, ну, справді Aerial View, мабуть, оцей. Тобто вигляд зверху. Ну, а там не дуже вдалося. Ну, може, оцей. А що нам? Ну, тут більше. Так ось. Ну, ось такі налаштування світла і так далі. Ну, ось такий сервіс Promptomania, який нічого не робить. Лише допомагає нам. А, да. Давайте, що змінюється, якщо ми перемикаємось тут? Нічого. Тобто нам лише приклади будуть демонструвати на цьому обличчі, і, можливо, десь вони більше зрозумілі будуть, можливо, десь менше зрозумілі будуть. Тобто це, ну, на якому прикладі нам намагаються роз'яснити, який буде ефект. Ось так. Ось граємось з цим і копіюємо, і вставляємо в відповідну модель, і там воно згенерує. Ще хочу сказати, не натискаємо ось тут, тому що якщо тут натиснути, то переходимо на оцей незрозумілий сервіс, який майже нічого не робить. Ось так. Тобто промпт формується в верхній частині, копіюємо, вставляємо там, і це в деяких випадках допоможе зробити більш тонкі налаштування в тих моделях, де їх вбудованих немає. Там, де це в Adobe цьому Firefly є, ну, мабуть, там воно не дуже доречно. А тут, де немає, тут, ну, тут допоможе чимось. Ну, ось якось так. Так, супер. Я не знала про цей сервіс для догенерації промптів. Дякую. Ну, так, да, ось такий, ну, допоміжний. Угу. Так, дуже дякую. Це як в скарбничку можна складати. Ті, хто не володіють детальним промптингом, можуть користуватися і вже те, що сформоване у себе в голові, додавати і, наприклад, на виході вже отримати те, що ми дійсно бажаємо. Так. Зараз я хочу поділитися чиком своїм. І перше, що я хочу показати, це остання публікація на блозі «Сучасні освітні технології». Курси. Безкоштовні курси для володіння штучним інтелектом. І тут від Google, Microsoft по роботі підказок, тобто промптів для чату GPT і на Курсері, на EDX, тобто усі ці курси, деякі з них українською мовою, деякі англійською мовою. Якщо щось цікавить, то можна навчитися все абсолютно безкоштовно. Тож рекомендую, якщо самостійно для самоосвіти ви намагаєтеся опанувати роботу зі штучним інтелектом, ці курси. А на сьогодні я підготувала такий сервіс GateKeep. Ось ми скопіюємо, ставимо, який дозволяє за запитом зробити невеличке пояснювальне навчальне відео. Реєстрація до цього сервісу була за допомогою Google аккаунта. Ну, давайте спробуємо. От українську мову не розпізнає, на жаль. Наприклад, навіщо математика важлива кожного дня? Результату я не можу сказати, що ми можемо отримати. Тобто ми пишемо текст невеличкий, тут самих кнопок дуже мало,
Такий інтуїтивний сервіс без налаштувань. І далі ми чекаємо до 3 хвилин навчальне відео стосовно цієї теми, яку ми задали. Ну, от тема була навіщо, ну, чому математика корисна у повсякденному житті. Сама генерація відео займає десь 2 хвилинки, 2-3 хвилинки, можливо, більше, не знаю, було до цього 2-3 хвилинки. На день безкоштовно дозволяють зробити тільки 3 відео. Але наступного дня ці кредити поновлюються, і тобто можна робити 3 відео. Ось. Далі, якщо ми бачимо відео, скажете, чи буде чутно? Ні, нічого не чути, що говорить. Так, нічого не чути. Так, хто мені підкаже, що мені потрібно зробити для того, щоб можна було почути відео? Є ідеї? Добре. Давайте тоді. Не знаю. Давайте тоді подивимося, можливо, на YouTube-каналі. Цей сервіс зробив відео. Зараз. Він тут побачений. Так. Я його. Ось відео. Ну, тут теж звуку немає. Теж немає. Так. Результат такий, що ми можемо добре, щось мене. Я змінила Teams на новий, і щось там, можливо, в самому Teams мені потрібно зробити з налаштуванням звуку. Результат усіх моїх спроб генерувати відео показує, що, в принципі, на такі теми, які не специфічні, тобто загальні теми, 3-хвилинне відео англійською мовою можна показувати, і там є певний сенс. Тобто є структура, є певні деталі, відповіді на те питання, яке було поставлено в назві цього відео. Якщо ми робимо відео для специфічної якоїсь теми, я розглядала математика, наприклад, як зробити квадратичне рівняння у формі вершини параболи, ну, переписати там, де у нас є коефіцієнти, що ми бачимо вершину параболи, vertex form, то, на жаль, воно формує відео з демонстрацією і з малюванням параболи, говорить близько до теми, але неправильні речі. Тож, оці відео я зберегла, на YouTube не буду викладати, тому що вони з помилками, а розміщу на блозі для того, щоб побачити результат, роботи цього сервісу. Можливо, в майбутньому ми будемо бачити, і, ну, все вдосконалюється. Ми ж зустрічалися і обговорювали сервіси, які працюють з математичними задачами. І є покращення, ми бачимо це покращення.
покращення. Зрозуміло, що це не 100%, і, можливо, в майбутньому нас чекають вже сервіси, які будуть розв'язувати задачі, які вже розв'язало людство, можливо, ще й будуть розв'язувати такі задачі, які людство не розв'язало. Не можу сказати, що нас очікує в майбутньому, тож стосовно цього сервісу для вчителів, наприклад, англійської мови або інтеграції предметів з англійської мови, можна формувати 3-хвилинне відео з гарною англійською озвучкою, і там буде така наповненість, яку вчитель задає самостійно. І на будь-які загальні теми відео формується нормально, грамотно, з певним зерном. Тобто може бути використане в освітньому процесі. Пані Ірино, так, а ви нам відосик покажете? Хоч без звуку. Дивіться, пані Ірино, а там, можливо, дає додатково і є параметри аудіо. Можливо, перегляньте щось, ви вимкнете, бо я вже глянула. Ну, хоча б без звуку в картинку покажіть. А то ж заінтригували. Так. Життя вже хоче побачити, правда, пан Петро, а тут щось і нічого не має. Так, давайте поділитися екраном. Тобто тут іде тільки текст, який має озвучуватись, так? Так, немає текст ніяких. А, тобто картинки немає, так? Ні, немає. Це питання стосовно, як нам встановити причину стресу. 3 правила, як справитися зі стресом. Перше, встановити причину. І ось тут приписано рекомендації. І досить непогана озвучка англійською мовою. Але ось це відео, я його вмонтувала з математики, але я не можу його прокрутити. Ну так, давайте спробуємо. Так, якщо я опублікую. Вона просто ще не готова в чернетках в мене. Ось тут цей відеофрагмент. Так, зараз подивимось. Є звук, є озвучка. Ну, нас не чути. Ну, має бути так, да. Так. Ну. Не передає десь, не хоче передавати, то. Ну, так, і картинки ж воно це зробило. Це все так? Воно зробило, так, абсолютно. Ось ці картинки, і далі я покажу те, що я казала про, було питання Vertex Form рівняння квадратичною. Це він теж сервіс. Ну ось такі. Тобто анімацію створює, озвучку дає, але не завжди правильний контекст надає. Тобто воно за змістом досить близько. Людина, яка не розуміється, може повірити, але це не є
правдою. Ну, говори, Ігорі, перепрошую. Ні, але загальні теми, де не потрібно чіткої правильної відповіді, підбирає контент досить правдиво. Да. Ну, я хочу повернутися до того, все-таки згенерувало, бо там не показує, там продовжувало крутити, але я вирішила заглянути в бібліотеку. І є таке, як я пробувала перед тим, і то мені показало. Зараз я поділюся. Ось, дивіться, є бібліотека. Ми заходимо в бібліотеку, і в бібліотеці в мене, але вони ось, ну, я, це їхнє, вони дають ось такі якісь химерні свої заставочки на початку. І є ось дві історії, зокрема, я візьму останню, яку я вже генерувала разом з вами, трошечки змінені імена, хоча вони пропонують редагувати історію. Не те, що ви очікували, не хвилюйтеся, ви можете редагувати історію. І тут ось історія, чесно, не читала, бо тільки відкрила, ще не встигла. Бачите, є згенерований ось той хлопчик Саша, показують в історії. Тут знову ж це їхнє химерне, не знаю, чому воно таким подобається. Знову тут десь він зійшли на берег, були магією, щось там. Ну і тут так само можна редагувати персонажі. Можна поділитися історією, можна попросити написати нову історію або видалити історію взагалі. Дуже цікаво. Дякую, дуже цікаво, що вони цього персонажа, якого ми вже згенерували, використовують в різних фонах. Стосовно тексту історії. І не потрібно генерувати, ну, бажати, щоб в тебе наступна картинка був той же самісінький персонаж. Так, ну ось в такому, звичайна історія, можливо, я не читала, можливо, не досконала, є якісь там помилки, але воно може, можна попросити редагувати, щось змінити, навіть редагувати персонажа. Бо, ну, тут більш таких оповіданнячка, що можна створити. Поки що які обмеження не бачила, ну, але про версія, звичайно, є оновлення про, тут вони більш ширше, як завжди, звичайно, пропонують. Але ось декілька історій можна згенерувати. 4 хвилини читання. Пропоную для, скажімо, створення власних історій з своїми власними персонажами, вони чим пояснюють, наприклад, можуть бути члени родини там або якісь вигадані для читання ввечері. Ну, але не обов'язково ввечері. Тут, наприклад, у сонячному містечку Віллоудейл, де зірки мерехтять, як діаманти, на нічному небі троє друзів, Саша, Лізандер і Рівера, зібралися біля шепотливих вод чарівної річки. Місяць був повний, відбиваючи стрібляте світло на тріо, коли вони готувалися до своєї найзахопливішої пригоди. Ну і тут от такий так. Ну і тут так далі, вже там щось вони розповідають про те. І в кінці, коли вони зійшли на берег, друзі посміхнулися, ну, з розумом тут трошечки таке, якби текст, можна щось. Їхні серця були наповнені магією їхньої пригоди. І коли вони бажали одне одному добраніч, зачарована річка прошепотіла свою останню таємницю. Мрійте про великі, хоробрі друзі, бо магія завжди буде у вас. Ну, трошечки текст десь не завжди, можливо, скажімо, літературний, але принаймні основа є, і при великому бажанні можна редагувати її, скопіювати щось, додати своє, але вже можна спробувати ось таким навіть з персонажами. Супер. Я думаю, що навіть те, що згенерував штучний інтелект, можна надати дітям можливість сказати, дивіться, наскільки це неправильно побудовані речення. Давайте замінимо і створимо самостійно нашу історію, використовуючи цей шаблон, і побачимо, скільки помилок наробив штучний інтелект, і що нам потрібно вдосконалювати його знання української мови. Тобто ми його навчаємо, ну, так воно і є. Він вчиться на тому, що ми йому даємо. Якщо ми йому даємо на правильну інформацію, то наступна генерація буде вже підтримувати цей правильний вислів, правильну конструкцію. Так,
Ну, тобто тут можна там, якщо створювати, наприклад, коли я на початку показувала, вони ось тут персонажів можна створити декілька, наприклад, тут є, але оці Степанка вони теж не взяли, Зорянка вони тут перекрутили, ну, трошки імена інші, але коли ми, ось бачите, починаємо створити, можна персоналізована історія буде, наприклад, вони от створіть, а це вони персоналізовано не пере тут не про треба вже мати платну версію. Але от персонажів можна поки що з три персонажі можна створити більше. Такому, ну, можна попробувати і десь дійсно, що вони їх, бачите, ви самі бачили, змінюють в ході твору, подають не одну картинку, а підлаштовують під текст. Да. Казка Фанда є тільки одне зображення і без персонажа. Ну, іноді там формується персонаж. А тут вже є декілька картинок, і можна використовувати просто навіть зображення і деякі речення, і надати дітям створити їх власну історію. Таке завданнячко. Так. Так, можна ось таким спробувати. Є варіанти. Є варіанти. Супер, супер. Пані Людмило, ви, як завжди, приносите цікаві ідеї, цікаві ресурси, і при нашому засіданні виникають купа ідей, як ми можемо використовувати це в навчальному процесі. Я думаю, що наша зустріч була досить плідною. Я дуже рада, що ви приходите, знаходите час, опановуєте нові деякі ресурси і ділитеся з аудиторією цими можливостями. Я бажаю нам усім здоров'ячка, тиші. Тримаємося і обіймаю кожного. Дуже дякую, що ви зі мною. До побачення. До побачення. До побачення. Гарного дня. На все добре.